Від сьогодні абітурієнти можуть подавати заяви до вишів і лише в електронному вигляді. Зробити це зранку було неможливо. Сайт освіта7.org.ua не працював. Зараз працює, але погано. Щоб зареєструватися, абітурієнти мають часу до 28 липня. Потрібен скан додатку до атестату. Загалом подати можна 15 заяв на 5 спеціальностей. Кількість університетів з цього року не обмежують. І перед початком прийому заяв у п'ятницю міністр освіти та науки Лілія Гриневич запевнила, у разі виникнення технічних труднощів абітурієнти можуть звернутися по допомогу до будь-якого вишу. Ті абітурієнти, які почувають труднощі з тим, як зареєструватися, можуть прийти у будь-який вищий навчальний заклад, де є консультаційні пункти, і їм допоможуть подати всі ці документи в електронному вигляді. Вся дуже докладна інформація є на нашому сайті Міністерства освіти і науки. Цього року, порівняно з минулим, майже на 12% збільшили держзамовлення. Тож, за даними Міністерства освіти, на навчання державним коштом зможе претендувати майже половина нинішніх випускників.